озброєні до зубів, з відмичками, будівельними затяжками, ножами, битками і навіть пістолетами, вони мріють залізти у вашу оселю уночі. Ви будете вдома? Це їх ані трохи не лякає, ба більше, вони навіть зацікавлені, аби господарі були під рукою і під гарячою праскою розказали, де гроші. Жінок катують, чоловіків забивають на смерть. Усе це сьогоднішня страшна реальність. Хвиля шокуючих нападів почалася ще кілька років тому. І відтоді не стихає. Як захиститися від бандитів? Чи можна вбивати тих, хто посягає не лише на ваше майно, а й на здоров'я і життя? Сувора правда. Далі. Київщина, Старі Петрівці. Зовсім недалеко від славнозвісного маєтку Віктора Януковича. Кількість елітних будинків тут зашкалює. І заможне життя за високими парканами не дає спокою грабіжникам. Близько другої ночі через цю огорожу перелізли бандити. Вони без жодного звуку відігнули металопластикову раму вікна і залізли в будинок. Поки внизу катували батька, аби віддав гроші, на горі спокійно спав син-школяр. Вони зв'язали його руки і ноги, і таку ласточкою назад руки і ноги, і то ремнем зв'язали його. І побили сильно, бо в нього побита, отако на скроні була, втекла кров, да? І він сильно лице, так голова в нього побита, і так одна сторона тіла сильно побита, синя була. І били ногами, це так сказали слідователі. Загиблим виявився 42-річний Роман Чумак. Він працював на керівних посадах у банківській сфері. Його тіло аж уранці знайшов малий син. З будинку бандити забрали сейф. А це вже Гребінки на Київщині. І тут історія майже аналогічна. Близько 8-ї вечора, навіть попри камери спостереження, п'ятеро зловмисників у масках ударилися в будинок і взялися катувати господарів. Били по голові добистями. Син приїхав через 20 минут, вони вже... Батько був мертвий, а мати ще... Ну, ще слухав реанімацію, лежить і зробили операцію, ну, безнадіжно тож. Голови побити дуже. У будинку бандити пробули якихось 14 хвилин, але цього вистачило, аби вбити господаря. Вбивали, тому що всі стіни, і всі і ковер, і всі крісла, і диван, все в крові було. І камери, і все побачили, ну як в масках, хто там знає, що цей чоловік зайшов. Жертвами нападу стали 54-річний місцевий фермер Ігор Майко та його 48-річна дружина Галина. Що забрали з їхнього будинку, достеменно невідомо. Пам'ятаєте сумнозвісні катування праскою? Це не 90-ті, а українське сьогодення. У Кагарлику на Київщині з подружжя зізнання в буквальному сенсі випалювали. Четверо зловмисників, звісно ж, прийшли по гроші. Навіть кулі з пістолета господаря їх не зупинили. В нього вистрілив 3 рази, йому якби це нічого не допомогло, він все-таки останні рази вистрілив в нього прямо в упор. Бандити були в бронежилетах, а тому тільки дужче розлютилися. В будинку знайшли тільки кілька тисяч гривень і тоді взялися за праску. Положили вниз низ головою і питали утягом сідниці повністю, по печені. Ну і трус мозку також, і гематома в голові, ніс розбитий в 2 місцях. Оті у нас там в ванні, ну там, де доска для праски, там і утюг, і вони туди його притягнули, і давай приложувати до різних місць. Шевіт, спина і попа. Потім садисти одягли жертвам пакети на голови, накрили ковдрою, облили алкоголем і збиралися підпалити. Жорстокий напад пов'язують із підприємницькою діяльністю господаря. Чоловік працює директором будівельної фірми. Це лиш короткий перелік жахіть, які довелося пережити українцям. В цих випадках чимало спільного. А головне, що нападників, котрі професійно калічили людей, жодного разу так і не знайшли. Не знайшли б і тих, хто вліз до цього будинку в заповідному Сухолуччі, якби його власник не спав разом із рушницею.
Почувши крики дружини, він вагатися не став. Влучний постріл і родина врятована. Ви розумієте, вони не йшли грабити. В 10 часов вечора не йшли люди грабити, просто грабити. Вони були в масках, вони були з пістолетом, із ножами, із затяжками строїтельними. Ну, вони грабити не йшли, вони йшли грабити і вбивати. Ті, хто так зухвало ліз у будинок Сергія, нині за ґратами. Вдивіться в їхні обличчя. Троє кавказців. Громадяни Росії нині вдають, що російської не розуміють. Ховають нахабні очі і хочуть, аби їх відпустили під домашній арешт. Для чого ж вони приїхали в Україну минулого року? Чим заробляли на життя? Один з них – учасник бойових дій. Може, саме вони причетні до вбивства чоловіка у Старих Петрівцях і до катувань родини у Гребінках? Хто зна, бо всі троє вперто мовчать. Коли такі індивідуми лізуть до вашої оселі, ви маєте повне право стріляти, вважають юристи. Особа може застосовувати будь-які засоби захисту, будь-які. Якщо це мається на увазі вогнепальна зброя, то з метою необхідної оборони можна застосовувати як обліковану зброю, так і необліковану. Будь-які підручні засоби, кухонний інвентар чи садовий, без різниці. Але це право діє лише у власній квартирі чи будинку, якщо до вас здираються силоміць. А от уже на подвір'ї шансів у вас менше. Треба діяти в необхідних межах самооборони, тобто захиститися так, щоб не завдати багато шкоди нападникові. Якщо ви стріляєте просто в межах свого, захищаючись, стріляєте в межах свого двору і заподієте смерть нападнику, то вас швидше за все притягнуть до кримінальної відповідальності за перевищення меж. Якщо в житлі або в приміщенні, не притягнуть до кримінальної відповідальності. Ця сумнозвісна стаття Кримінального кодексу називається «Перевищення меж самооборони». Саме за нею спочатку відкрили провадження і проти Сергія. Втім, під тиском суспільства закрили. А потім сталося диво. Поліція ще й нагородила стрільця. Дали мені грамоту і іменні часи. Лист подяка, ну, що я відстояв свою сім'ю, що я поступив, якоби, сказати, правильно. Чому ж він один із небагатьох, хто відбив смертельний напад? Бо інші, на думку юристів, надто ретельно виконували інструкції зі зберігання зброї. Чимало власників приватних будинків мають мисливську зброю, але зберігають її за правилами. В сейфі, розряджену, тож у разі небезпеки часто просто не встигають нею скористатись. Саме так було у Гребінках, де жорстоко катували подружжя, хоча в будинку і була рушниця. Чоловік мав зброю, але дуже ретельно дотримувався правил дозвільної системи. Тому він зберігав зброю зачинену, розряджену в сейфі, ключ від сейфу зберігав невідомо ще десь, що в підсумку не дозволив йому оперативно захиститися. Ті, хто лізе в оселю вночі, добре розуміють, що господарі вдома, і вони зайві свідки. Тож, навіть віддавши все цінне, жертви навряд чи врятуються. Тому жорстока реальність свідчить, у двобої між нападником і господарем переможе той, хто зробить перший постріл, а ви маєте з чого стріляти.